Вітання 20.40. В Україні в студії працює Катерина Залєвська. Далі про таке. Сьогодні у новинах секретарю міськради Олександру Шамоті повернули право підпису від імені юридичної особи Полтавської міської ради. Вчора підписантом був колишній міський голова міста Олександр Мамай. У Полтаві відзначили п'яту річницю Революції Гідності. Водії автівок з євро-номерами розблокували дороги. Причина – Верховна Рада не підтримала постанову про скасування законів, які запроваджують нову формулу розмитнення автівок, а також жорсткіше покарання за порушення умов розмитнення. Про це та інше далі. Олександрові Шамоті повернули право підпису. Відповідні зміни до Єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб – внесли сьогодні. Вчора підписантом та керівником Полтавської міської ради був Олександр Мамай. Більше за темою дивіться далі. Сьогодні у витязі з Єдиного держреєстру юридичних та фізичних осіб Олександр Шамота як підписант і керівник Полтавської міськради. Це означає, що він може підписувати документи від імені юридичної особи Полтавської міської ради. Вчора у витязі з реєстру був вказаний колишній очільник Полтави Олександр Мамай, але з обмеженнями, які саме не зазначено. Сьогодні зранку, перед тим, як їхати на роботу, я заїхав до реєстраційну службу, подав відповідні документи і отримав витяг з реєстру про те, що підписантом і керівником Полтавської міської ради є Шамота Олександр Сергійович. У реєстрі вказано, що зміни щодо відомостей про юридичну особу сьогодні вніс Сергій Круговий. Хто зробив це вчора, щодо Олександра Мамая, не зазначено. За моїми даними, мені стало відомо, що це виконала людина з ключом, який виданий був в Харківській області. Я вважаю це незаконними діями. Ми вже звернулися до поліції, до прокуратури, до СБУ з відповідними заявами щодо незаконності дій якогось реєстратора з Харківської області. Станом на 17.00.21 числа заяв та повідомлень з даного приводу до поліції не надходило. Жодних підстав для зміни в реєстрі ніяких не було. Ніяких ні судових рішень, ні там, ну, тим паче рішень органу місцевого самоврядування чи міської ради не було з цього приводу. На даний момент міська рада в штатному режимі працює, ніяких змін не відбулося. Протягом дня ми намагалися зв'язатися з екс-головою Полтави Олександром Мамаєм. Він слухавки не брав. В офісі партії, членом якої він є, його немає. Нагадаємо, на позачерговій сесії міськради, що відбулася 14 вересня, депутати проголосували за усунення Мамая із посади. Кадри із неї ви бачите на екрані. Карина Москаленко, Валерій Пашнін, Сергій Єрохов, Полтавські телевізійні новини. У 16-й годині у Полтаві вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні та загиблих учасників бойових дій на сході України. Містяни зібралися на площі біля обласної адміністрації та поклали квіти до меморіалу. Як це було, дивіться далі. У пам'ять тих, хто ціною свого життя пробудив глибокі почуття патріотизму та віри. Тих, хто загинув за майбутнє наше. Ми вирішили прийти, щоб пам'янути наших полтавських героїв. Тому що вже воно в наших серцях. Дуже обідно, жалко. Во ім'я нащадків і в пам'ять синів віддайте мені Україну! Представники свідомої інтелігенції нам показали, що Україна має рухатись вперед і не до якихось міфічних радянських стереотипів, да, дотримуючись, а є європейські цінності. Я себе відношу до людей трьох майданів. Для мене перший майдан був у 90-му році, коли піднімали синьо-жовтий прапор, коли створили Народний рух України. А вже у 2004 році я вийшов із дітьми на Майдан і в Києві, і тут, в Полтаві. А вже у 2014 році прийшов вже із внуками. За півгодини люди розійшлися на площу. До облдержадміністрації прийшло близько 500 людей.
Про це повідомила інспекторка прес-служби обласної поліції Ірина Понякіна. Захід організувала до Дня гідності і свободи. Почалася Революція Гідності 21 листопада 5 років тому. На протест у центрі Києва тоді зібралася молодь. Вийшло, бо тодішній уряд не підписав угоду про асоціацію з Євросоюзом. Хронологію подій нагадає моя колега Олена Близнякова. Столичний Майдан Незалежності 5 років тому збираються перші мітингарі. До розстрілів кілька місяців. А тоді, 21 листопада 2013-го, стало відомо, уряд Миколи Азарова відклав підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Президент Янукович мав поставити підпис під документом 29 листопада на Вільнюському саміті. Альтернативи європейської інтеграції не існує. У ніч проти 22 листопада на головному майдані країни зібралося близько тисячі людей. Частина лишилася ночувати. Силовики надавали ставити намети. Це і спричинило перші сутички. До Києва підтягуються люди з інших міст України. Наметове містечко в центрі таки з'являється. Таборяться там переважно студенти. «24 листопада на акцію вийшло вже близько 100 тисяч людей. 28-го студенти оголосили загальний страйк, а наступного дня Янукович так і не підписав угоди про асоціацію. На вечірньому вічі протестувальники заявили, вимагатимуть дострокових виборів у Раду. Уночі силовики пішли на людей з кийками, щоб комунальники могли встановити новорічну ялинку, потім пояснили чиновники». Уже наступного дня, 1 грудня, до протестів долучилося від 500 тисяч до мільйона людей. Тоді ж уперше спробували штурмувати адміністрацію президента. А за тиждень у Києві відбувся марш мільйонів і з'явилися перші барикади. Революція Гідності почалася. Олена Близнякова, новини на Першому. Полтавець Ігор Скляр – учасник Євромайдану. Нині працює лікарем в обласній психіатричній лікарні та грає у футбольній команді. Про життя Ігора Скляра після Майдану розкаже моя колега Вікторія Чиш. 2013 року Ігор Скляр переїхав на Майдан Незалежності до Києва. Він брав участь у протесті. Коли ми захопили Жовтневий палац, і те, що зараз вже переіменували, не знаю, офіційно, неофіційно, Палац Свободи, ми заселилися там, поряд черкаси жили, Суми, здається, теж з нами були в тих краях, Хмельницький, здається, теж. Тобто це все в одному приміщенні. Оце такий, такий концентрований субстрат свідомих людей, просто він просто розривав, наповнював, давав сили. Після закінчення університету та отримання диплому вчителя географії Ігор Скляр пішов у добровольці до батальйону «Азов». Зв'язався з хлопцями, які служили в батальйоні «Азов», прийняв рішення і, по-моєму, 2 грудня 2014 року я вже був на базі підготовчій. Нині Ігор працює в обласній психіатричній лікарні. Він – заступник головного лікаря. Раніше працював тут сторожем. Бажання будувати українську Україну, я від нього нікуди не поділюся. На згадку про Майдан та часи, коли воював, в Ігора Скляра є татуювання. Воно з'явилось в мене в 2014 році. Це якраз поєднання тої української, мене українського і моєї частково хорватської душі. Народні депутати не підтримали постанову про скасування законів, які запроваджують нову формулу розмитнення автівок, а також жорстокіше покарання за порушення умов розмитнення. Відповідні рішення набрали 33 та 39 голосів депутатів при 226 необхідних. Тепер дані законопроекти можуть підписати спікер та президент, після чого вони наберуть чинності. Від учора, 20 листопада, власники автівок на єврономерах протестували проти закону проекту, що стосується розмитнення автівок із єврономерами. Зокрема, проти врахування віку машини у вартості розмитнення. Протестувальники перекривали рух транспорту на автодорогах державного значення. Сьогодні акція продовжилась. Як починався другий день протесту на трасі Київ-Харків біля села Супрунівка, далі у сюжеті.
9 ранку. На трасі Київ-Харків неподалік села Супрунівка збираються водії автомобілів на євро-номерах. Сьогодні тут близько 15 людей на 15 автомобілях. Тут другий день триває акція за доступне розмитнення машин з іноземною реєстрацією. Ось такою була ситуація на дорозі учора. Було більше десь порядка 80 автомобілів і десь більше 120 людей було. Зараз люди збираються, на ніч оставались люди, сторожували, дивилися, щоб нічого не покрали. Кремінчук залишався на ніч, Лубни і Лохвицький район, як потемніло, вони зібралися і поїхали додому. Ну сьогодні вранці вони теж будуть стояти там. Ночувало близько десятка чоловік. Холодно, мінус 9 було ночі. Тихо, спокійно, мирно. Чай, кофе. Поліцейських поїли, кормили. Все добре. Ось цей водій проти акції. Ну це могла, що страждають люди між собою. Люди, які їдуть, і люди, які стоять. Хто всьому винуватий, ви нам скажіть. Сьогодні зараз люди збираються, вже около 30 людей є. Пол-десятого, 10, десь отак от. Зараз поки збираємося. Речник поліції Полтавщини Роман Грішин каже, сьогодні тут близько 15 людей на 15 автомобілях. Періодично до поліції надходять заяви від громадян про якісь конфліктні ситуації. Поліція ці заяви реєструє до єдиного обліку. По кожній ситуації поліцейські розбираються. Але, як правило, ці ситуації вже вирішуються самими власниками на місці події. Близько 6 заяв. Заяви, тому що водіїв не пропускають, частково обмежують рух. Що вимагають учасники акції, розповів Віктор Курилко. Особисто моя машина, я дуже хочу розтаможити. Хочу розтаможити, отримати на неї документи, почепити наші українські номера і спокійно на ній їздити, щоб мене ніхто не трогав. Акцію проводять у усіх областях України. На Полтавщині її проводять у селі Супрунівка, місті Кременчуці, Лохвицькому та Лубенському напрямку. Тарина Попова, Микола Йорьоменко, Полтавські телевізійні новини. Водії автівок на євро-номерах, які стояли на трасі Київ-Харків, припинили протестувати близько 15:30 та роз'їхалися. Про це повідомив керівник громадської організації «Автоєвросила» у Полтаві Роман Мохов. Він каже, залишили трасу, бо депутати Верховної Ради не прийняли правки до закону про доступне розмитнення машин з іноземною реєстрацією. Роз'їхалися кермувальники з місць протесту в усіх регіонах України. Що ж, такі мої новини на цю годину. Більше інформації на нашому сайті LTAVA.POLTAVA.UA, також у мережі Facebook. Для вас працювала Катерина Залєвська та вся команда Суспільного телебачення Полтавщини. Побачимось. Полтавські синоптики прогнозують хмарність без істотних опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря на Полтавщині вночі від 2 до 7 градусів морозу, вдень від мінус 3 до плюс 2. У Полтаві очікуємо таку температуру повітря. Вночі від мінус 2 до 4 градусів морозу, а денна температура повітря від 0 до мінус 2 градусів.